Ще вчора баскетболісти клубу «Старий Луцьк університет» боролися за перемогу з Івано-Франківською «Говерлою». А вже сьогодні у них новий поєдинок. Грають вони із спортсменами із спеціальними освітніми потребами. І такі матчі триватимуть впродовж тижня. В Україні розпочинається Європейський баскетбольний тиждень спеціальної олімпіади України. І вперше в Луцьку стартує інклюзивний баскетбольний турнір між спортсменами спеціальної олімпіади України та баскетбольним клубом «Старий Луцьк університет». Ми дуже радіємо, тому що це можливість для спортсменів спеціальної олімпіади приймати участь в різноманітних змаганнях і виходити з дому, бути спортсменами. Тренування відбуваються в рамках підготовки до спеціальної олімпіади. Участь в ній зголосились взяти спортсмени із 14 областей України. Втім, цього разу у зв'язку із пандемією змагання скасували. Відтак волиняни гратимуть лише із професіоналами із баскетбольного клубу «Старий Луцьк університет». Володимир спробував себе у різних спортивних напрямках. Втім, найбільше йому сподобалися футбол та баскетбол. Тож і самим процесом підготовки задоволений. Ми готуємося з матчу ексклюзивним таким. ПК «Старий Луцьк». Вони вже виграють четвертий матч підряд в чемпіонаті України. От, і вони будуть готуватися. Наступному році вони будуть готові до Суперліги. А ось гравці БК «Старий Луцьк університет» кажуть, що у суперників хороший рівень, а вони допоможуть спортсменам його вдосконалити. Вони приходять на наші ігри, я думаю, що цим вони дивляться, як правильно там і кидати, і якісь певні елементи майстерності виконувати, а в іграх з нами і в тренуваннях з нами вони вдосконалюють цю майстерність. І разом з їхнім тренером ми будемо співпрацювати з їхньою командою в майбутньому і будемо їм всіляко допомагати. Сьогоднішнє тренування розпочалось із розминки. Деякі гравці з нашої команди розуміють специфіку, дають от навіть зараз такі вправи на рівновагу, на координацію. Звичайно, сама гра баскетбол якраз передбачає розвиток саме цих якостей. Я думаю, що це як мінімум принесе користь і цим дітям, і цим людям. Фізкультурний факультет ВНУ імені Лесі Українки взяв під опіку учасників олімпіади. Адже, розповідають, крім фізичного розвитку, важливу роль відіграє і соціалізація. Зараз надзвичайно важливо – це розвиток інклюзивного середовища в нашому університеті і розвиток інвалідного спорту. Саме тому виникла така ідея такого гарного товариського матчу. І я думаю, це дасть хороший поштовх для розвитку інваспорту в нашому університеті. І хоча зараз триває тиждень баскетболу, це не єдиний напрямок спеціальної олімпіади. Тож у виші розповідають, допомагають і у інших видах спорту. Ми граємо з ними і в баскетбол, і в флорбол, тобто комплексно підходимо в спортивній підготовці. У нас є для цього обладнання, у нас для цього є спеціалісти, і саме у нас є для цього бажання. Усі учасники тренування кажуть, що окрім користі для фізичного здоров'я, це ще й позитивні емоції. Ольга Матвієва, Василь Марищук, 12 канал.